Так, що у нас сьогодні в номері? Матеріали сесії, рішення обласної ради, обласної адміністрації, новини Харківщини, районне життя. Цікаво, а що буде з комуналкою та субсидією? Чи підвищуватимуть пенсійний вік? Дивіться, місцевий фермер зробив підприємство, як у Європі. Дівчина з сусідньої вулиці стала суперзіркою. А там немає нічого такого цікавого. Із кулінарії. Салатик який-небудь чи тортик. Тут є багато чого корисного. Вітаємо, шановний читачу. Це ваша улюблена газета «Слобідський край». Я прийшла вам розповісти про найважливіше у житті вашого села, міста, області і країни. Допомогти вирішити ваші проблеми, дати пораду. Ви, напевно, вже й самі про це здогадалися. Ми ж майже 100 років знайомі. Хоча, чому майже? 100 років і є. І хоч, напевне, ви не вперше тримаєте примірник газети в руках, нам є що розповісти про неї. Тож, давайте знайомитись. Слобідський край – єдина обласна україномовна газета та найстаріше видання Харківської області. Наша історія почалася ще 10 березня за старим стилем 1917 року. Саме того дня вийшов перший номер газети під назвою «Пролетарій». У 20-30 роки вона була чи не єдиним джерелом інформації для сільських жителів. На зміну «Пролетарію» прийшли «Донецький пролетарій», «Комунар», потім «Харківський пролетар». З 1934 року протягом більш ніж півсторіччя соціалістична Харківщина, а з початку 90-х років газета набула відоме сьогодні ім'я «Слобідський край». За свою довгу історію газета кілька разів змінювала не тільки назву, а ще й засновників і зовнішній вигляд. Але всі ці роки вона була голосом і влади, і народу. Мала міцний зв'язок із читачем. Виступала організатором численних акцій для своїх передплатників, будь-то масова екскурсія на Дніпробуд у 30-ті роки минулого століття, або конкурс на кращого господаря у минулому році. Співробітники редакції захищали своїх читачів не тільки на сторінках газети, але й на полі бою. У Другу світову війну пішов на фронт журналіст Сергій Борзенко. Він загинув, захищаючи від німецьких загарбників місто Керч. Посмертно йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Його ж ім'ям названо Харківську школу номер 30. В різні роки на сторінках газети друкували свої твори відомі майстри слова – Юрій Яновський, Юрій Смолич, Микола Трублаїні. Працювали видатні журналісти Уляна Березіна і Микола Козовий. Саме в соціалістичній Харківщині починав свій творчий шлях поет Григорій Поженян. Його публікації на сторінках газети стали перепусткою до великої літератури. Своєрідним рекордсменом газети є Олександра Ситник, яка 26 років очолювала колектив. Про її мудрість у журналістських колах ходили легенди. Новий вік подарував газеті й нові можливості. Сьогодні «Слобідський край» бере участь у міжнародних проєктах. Наші журналісти перемагають у професійних конкурсах. А через рік після сторіччя, 1 квітня 2018 року, газета стане незалежною. Ми вважаємо за необхідне розповідати про здобутки і проблеми місцевого самоврядування, соціальні програми, про європейські реформи і розвиток нашого краю. І завжди орієнтуємося на те, що хвилює нашого читача, намагаючись зацікавити, пояснити і допомогти. Хочете дізнатися, як ми це робимо? Пропонуємо вам, шановний читачу, стати співавтором нашої газети. Давайте разом створимо головний номер сторіччя.
Правлый храм. Храм гуляв дворі. Анекдоти боліли на таку, ловили коробів, зозуля кукувала, рахувала тричі. Раз, два, три! Різали у тята, клали біля хаті, рвали в поросяті. Уей, були, були на селі! Уей, були, були на селі! Уей, були, були на селі! Ай-яй-яй! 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 Ай-